Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною в студії політолог Володимир Воля. Вітаю вас. Здоров'я. Та ми чекаємо на політолога Андрія Дуду. Протягом цієї години поговоримо про таке. МВФ відклав надання кредиту Україні. Портнов оприлюднив дані про розкрадання в оборонній сфері. В Одесі не можуть визначитись з подальшою долею знесеного барельєфу радянського маршала Жукова. Міжнародний валютний фонд відклав фінансову допомогу Україні через занепокоєння, що президент Зеленський не поверне активів, виведених з українських банків. Про це з посиланням на власні джерела пише The Wall Street Journal. За даними видання, у МВФ заявили, що Зеленський має агресивно добиватись повернення виведених коштів, щоб виконати свою обіцянку очистити фінансову систему, підірвану шахрайством, відмиванням грошей та крадіжками, йдеться в матеріалі. За інформацією видання, МВФ затримуватиме наступні транші, поки не переконається, що команда Зеленського докладає зусиль, щоб повернути близько 15 мільярдів доларів, виведених за останнє десятиліття з більш ніж 100 банків, включаючи Приватбанк. Сьогодні прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив журналістам, що ця інформація не відповідає дійсності. Давайте послухаємо. Чутки про те, що програма заморожена, МВФ відмовився, це просто маніпуляції, яким не слід вірити. Переговори, робота триває, ми щодня на телефоні з нашими колегами. Пане Володимир, як ви можете прокоментувати такі заяви Гончарука і чи можна серйозно ставитися до публікації The Wall Street Journal? Якщо ставитися до формулювань саме, до певних словосполучень, можливо так, дійсно, поки що переговори не заморожені, поки що вони ведуться, але це якщо чіплятися до конкретних словосполучень, формулювань. Що стосується суті питання, то не виключаю, що певні складнощі, як були, так і залишаються в переговорах, і ці складнощі пов'язані саме з долею, вірніше, з нерозумінням того, яка буде насправді доля націоналізації Приватбанку. Тому проблеми лишаються, сумніви лишаються, і оці всі проблеми і сумніви, вони вилилися в публікації в американському виданні. Можливо, хтось з опонентів цього уряду намагається підсилювати ці побоювання, але знову ж таки, поки що немає жодних ознак того, що програма нова між Україною та МВФ буде підписана, і що вона буде підписана до кінця поточного року. Поки що однозначно, і в цьому, мабуть, правда Гончарука, що переговори тривають. Але я поки що не бачу підстав для того, щоб говорити, що от прямо такі будуть гарантії, вірніше, є гарантії, що ця програма буде, а не зависла, а не відкладається, там, припустимо, на… З вашої точки зору, це чутки в Wall Street Journal? Чи все ж таки це інформація, яка має місце бути, і це… джерело інформації, до якого треба прислухатись? Я б не сказав, що це чутки. Вірніше, я б не називав це чутками. Існують певні занепокоєння по певних моментах, пов'язаних з Приватбанком і політикою української держави відносно Приватбанку. І ці занепокоєння, вони так чи інше, висловлюються тими ж представниками МВФ. Тому не виключено, що такі побоювання і стали, висловлені кимось представниками МВФ, стали одним з факторів для цієї статті, яка з'явилась в американському виданні. Що ж стосується реальних, то я ж кажу, поки що незавершені переговори, і можна говорити про те, наскільки вони будуть успішними саме в цьому році, виключно після того, як буде ухвалено український бюджет. Без ухваленого бюджету на наступний рік, ясності в тому, коли буде програма співробітництва з МВФ, коли буде новий транш, немає. Чи це буде транш по тій програмі, яка є, чи це вже буде нова програма. Тому давайте дочекаємось, коли буде ухвалений бюджет, а тоді стане зрозуміло, наскільки серйозно впливають на перспективи співробітництва питання Приватбанку. Принаймні, президент Зеленський казав, що робив заяви, які ну, можна принаймні інтерпретувати так, що повернення Приватбанку колишнім власникам не буде. Але знову ж таки, ви розумієте, що з точки зору правової різні механізми, там, через судові різні справи, відшкодування якихось збитків. Тому, я думаю, тут питання поки що підвисло, однозначно, що побоювання є, і однозначно, що поки що рішення про транш не прийняте. З вашої точки зору, а от Зеленський дуже часто казав, що судова гілка влади, правоохоронці – це не його юрисдикція. Яким чином тоді Зеленський повинен гарантувати повернення коштів? Тобто, якщо в нього формально немає важелі впливу? Немає. Так, з точки зору формальної, судова влада – це окрема гілка влади в Україні, одна з трьох гілок. І поки що ті заяви, які ми бачимо, чуємо від президента Зеленського про гарантування, це швидше варто розцінювати як з одного боку намагання продемонструвати свою зацікавленість і політичну позицію, не більше того, а можливо й певною мірою, що підконтрольна президенту Зеленському і Верховна Рада, більшістю в Верховній Раді, і уряд підконтрольний президенту, вони робитимуть все для того, щоб гарантувати певні сценарії. Але поки що це політичні заяви, не більше, не менше. Дякую. Вітаю вас в нашому ефірі, пане Андрію. А як з вашої точки зору все ж таки відноситись до МВФ, якщо робота з МВФ несе для України певні, ну, як це правильно назвати? Так, ризики цих умов, які йдуть у додаток до так званих дешевих кредитів. І ці умови, вони в деяких моментах навіть більш ризиковані, ніж реально великі відсотки за цих кредитів. Ну, по-перше, це дійсно найдешевші кредити. Тобто, реально Чому зацікавлені всі співпраці з МВФ? Тільки виключно в цьому. Які ставлять умови Міжнародний валютний фонд? Ну, я, чесно кажучи, не зустрічав особливо таких контроверсійних умов, шкідливих для України умов, які вимагав Міжнародний валютний фонд. Тобто, судова реформа, антикорупційні закони. Я не бачу антикорупційні процедури. Я не бачу. А це ви не вважаєте, що це втручання у внутрішні справи України, такі заяви з боку міжнародної структури? Знаєте, ми живемо у 21 столітті, і з точки зору 19 століття ви абсолютно праві. З точки зору першої половини 20-го століття, ви абсолютно праві. Це класичне втручання у внутрішні справи держави. Але ми живемо в 21-му столітті, де зовсім інша правова основа втручання у внутрішні справи. Наприклад, міжнародні спостерігачі на виборах народних депутатів. Це втручання в внутрішні справи? Та ще й яке? З точки зору, уявіть собі, в 30-му році 20-го століття, щоб хтось на виборах допускав міжнародних спостерігачів. Візьміть Європейський Союз. Це незалежні держави об'єднуються в Європейському Союзі. Друзі, спільна валюта, спільний кордон, спільна митна політика, мита. Бюджет Європейського Союзу, хай малесенький, хай за рахунок митних зборів, але все рівно, ну, малесенький на відсотках, але не стосовно українського бюджету. Тому сьогодні говорити про втручання у внутрішні справи треба все-таки з огляду на те, що ми живемо в іншій політичній реалії, аніж та, яка була змальована в наших підручниках, ще в наших підручниках. От я ще вивчав історію держави і права, от так, як ви казали, там ознаки держави, однозначно Європейський Союз, однозначно суперечить тому, країни Європейського Союзу суперечать ознакам повноцінної держави, як це було, скажімо, ще в наших підручниках історії держави і права. Не хочемо кредити. Не хочемо кредити МВФ. Ми відмовляємося від кредитів. Це не проблема. Тобто ніхто нікого не примушує брати кредит МВФ. Дякую. З точки зору міжнародного права. Насправді йдеться про міжнародну угоду. Тобто, якщо говорити, що таке суверенітет, то це на конкретній території, певній території, проживає певний народ, який має свою систему влади. І найвища на цій території влада не підкоряється більше нікому. Тобто, найвища державна влада, вона є суверенною. Далі що? Всі зобов'язання, які бере на себе добровільно ця суверенна влада, вона може виконувати або може не виконувати. Але якщо вона підписалась під певними договорами, тобто конвенції Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ, там різні документи, Рада Європи. Мінські домовленості. Мінські домовленості – це дещо інший документ. Ви розумієте, то, що стосується конвенції ООН, і те, що стосується ОБСЄ, то там є особлива процедура ратифікації, тобто приєднання до цих угод шляхом голосування у парламенті конкретної держави. А у Мінських угодах це рамковий документ, це просто меморандум, під яким немає ратифікації жодної держави, яка причетна до його створення. Так от, що стосується Міжнародного валютного фонду, насправді це міжнародна угода. Так само, як і, припустимо, не так само схоже на те, як, припустимо, будь-яка держава підписує документи Ради Європи, звідкиля оці спостерігачі на виборах. Це держава приєдналася до документів з прав людини, до конвенції, і вони добровільно зобов'язалися, що вони будуть запрошувати спостерігачів. І запрошують. Але, знову ж таки, ніхто не може заборонити суверенній державі, змінити своє рішення і відмовитись, вийти з цих договорів. Тобто це міжнародний договір. А Україна може собі дозволити вийти з цих договорів? Ну, тут питання, що, мабуть, ні. Якщо у нас ведуть переговори про співробітництво, про отримання кредитів від МВФ, значить не можуть. Теоретично, з точки зору так, може з'явитися уряд, якась влада сказати, ми не хочемо, ми самі впораємось. Але як впораємось? Тут питання. Що стосується конкретно того, що робить зараз влада. Ця влада готується, робить багато чого, що можна назвати умовами для отримання наступного траншу. От дивіться, питання судової реформи. Вони кардинального просування не роблять, але все ж таки кроки, які можна зарахувати як прогрес. Отут питання з приводу співробітництва. Це доля Приватбанку. І я б ще сказав, що буде з мораторієм на продаж землі. Отут може бути пастка, і тут невідомо, як оце питання врешті буде вирішено, буде воно голосуватись, не буде, в яких частинах. Можливо, це буде якийсь частковий прогрес, так би мовити, тобто частково мораторій буде знятий. Тоді це можна буде зарахувати, як Україна виконує вимоги. Але поки що влада готується до того, щоб отримати кредити. Вийде чи не вийде, є декілька факторів. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Андрію, як ви вважаєте, Україні доцільно відмовитися від кредитів МВФ і таким чином не виконувати складну в іміджевому плані складні вимоги МВФ, які вони ставлять перед урядом? І яким чином це може впливати на економіку України? Але ж все ж таки ми розуміємо, що навіть оборонний бюджет України – це 9-10 мільярдів доларів щороку. А кредити МВФ – це інші гроші, і потенційно можна відмовитися від кредитів МВФ. Як відмовитися від оборони, від того темпу, який... У нас, крім оборони, є ще дуже багато статей бюджету. Але ми в умовах війни немає більш важливого. Тим більше, що... Але ж формально немає ніякої війни. От ви знаєте, от ми, наприклад, всі... От я ще... В мене є по сусідству старше покоління, яке пам'ятає, наприклад, Совєтський Союз, так? Там не було міжнародного валютного, там не було кредитів організації аналогічних міжнародного валютного. Ну, сильні країни дійсно не користуються кредитами МВФ, це логічно. Там ні Німеччина, ні Франція, ні Сполучені Штати, ні Росія не буде брати кредити МВФ. В Німеччині був план Маршалла. Тобто, повірте, це було ще крутіше, ніж кредити МВФ. Тобто, коли на етапі їхнього становлення, якби не план Маршалла, я, чесно кажучи, не знаю, якою була Європа сьогодні. Хоча б, як в Польщі, щоб нам просто 80 мільярдів доларів списали. Тоді, я думаю, це теж був гарний крок на зустріч Україні. Вести переговори про списання – це зовсім інше питання. А відмовитися від співробітництва з МВФ – це ще інше питання. Тобто, ми можемо, звичайно, ну, наприклад, при Совєтському Союзі люди, ну, наприклад, там в селі не мали паспортів і не мали фактично зарплат. Пенсії, наприклад, там було по 12 рублів аж до таких достатньо благополучних брежнівських часів. Так? Тобто, ми також можемо, наприклад, повністю ліквідувати соціалку. Вона в нас, ну, рахуйте, що якщо в нас скоротити пенсійний фонд, звичайно, що ми можемо багато що зробити. Але що будуть люди робити наші? Тобто люди вже звикли до певного стандарту життя, до певного медичного забезпечення, до певного набору продуктів, які вони можуть собі дозволити. А це все прийдеться скорочувати, якщо нам не співпрацювати з МВФ? Якщо ми не співпрацюємо з МВФ, то нам рано чи пізно соціальну сферу треба буде скоротити. І тому ми зараз відмовимося від співпраці з МВФ, у нас буде різкий стрибок долара, пробачте, курсу гривні, тому що кредит МВФ йде на фінансову стабілізацію. Тобто він не проїдається. І, відповідно, ми можемо собі дозволити. Але які будуть це наслідки? Якщо ми можемо, якщо ви хочете економити на армії, ну, ви знаєте, ми, наприклад, при Януковичу, я маю на увазі в довоєнний період, не тільки при Януковичу, ми взагалі-то мали достатньо невеликий бюджет. Ми на армію десь викидали, ну, максимум 1,5 мільярда доларів. 1,5% ВВП, якщо буде точно. Він не фінансувалося на 1,5. Навіть на 1,5% не фінансувалося. Ну, як усі європейські країни у середньому. Ні, я маю на увазі, що планувалося в бюджеті, а не фінансувалося. Як правило, ніколи не дофінансовувалося заплановане в бюджеті. Там, як правило, по спецфонду не дофінансовувалося. Тому в нас армія абсолютно не закуповувала озброєнь, не модернізувалася. В основному це було на обслуговування особового складу. Знову Україна продавала дуже багато озброєнь. Так, старих озброєнь продавала багато. Ну, вірніше як, то, що було ще з радянської спадок, ми дійсно ще достатньо довго продавали і ще й навіть зараз продаємо. Так? Але я до того, що це не привело до якогось розквіту країни. Більше того, ми опинилися в 2014 році, ми опинилися в неймовірно жахливій ситуації, коли ми не могли взагалі нікого. У нас на перших порах ми могли виставити 5 тисяч особового складу боєздатного. Я не кажу про передові озброєння. Дякую. А з вашої точки зору сьогодні? З приводу боргів. Насправді, краще жити не в борг, а заробляти і не позичати жодні кошти. Але питання в тому, що питання життя у борг – це, знаєте, доволі така широка тенденція у світі, тому що в борг живуть не тільки завдяки МВФ. Так, що стосується МВФ, найбільш негативний приклад співробітництва окремої держави з МВФ – це Аргентина. Але питання, чому держави живуть в борг, це питання в тому, наскільки ефективне адміністрування в цих державах. Дивіться, Сполучені Штати, як приклад, 23 трильйони доларів – це борг, суверенний борг. Ви розумієте, держава, яка начебто багата, але виявляється, що вони теж живуть у величезний борг. Є певний борг у Російської Федерації. Є певний борг у Німеччини, хоча про Німеччину я точно не буду стверджувати. Я знаю, що певні країни так чи інакше дають в борг тим же самим Сполученим Штатам. Хто зараз тримає борг американський? Україна. Японія, Китай, Росія та деякі країни Перської затоки. Оце основні тримачі боргу, зовнішнього боргу Сполучених Штатів. Але борг такий величезний. Тому тут питання дійсно краще жити, щоб не скорочувати. Тепер, якщо глянути по Сполучених Штатах, оце цей борг, питання боргу, скорочення боргу, було однією з головних тем передвиборчої кампанії президентської 2016 року. Трамп хотів скоротити цей борг, а скорочувати борг доведеться яким чином? Знову таки, скорочувати військову присутність поза межами, скорочувати зовнішню допомогу, скорочувати якісь видатки. Ну, дуже поступово, але це робиться. Да. Тому Україна, на жаль, вона не є такою багатою, як Сполучені Штати. І, звісно, що погано жити в борг, але буває ситуація будь-яка побутова, коли вже влізли в якусь халепу і треба гроші якісь, щоб прокрутитися. Побачимо, наскільки це буде ефективно, все залежить від влади. Якщо влада не дуже ефективна, то, звісно, що ми матимемо від цього проблеми. Дякую. І до інших тем. Авторитетний юрист Андрій Портнов у своєму телеграм-каналі опублікував дані, які, на його думку, підтверджують факти причетності Петра Порошенка до розкрадання бюджетних грошей, що були призначені українській армії. Портнов оприлюднив номер контракту, за яким з оборонного підприємства «Прогрес» у британську офшорну юрисдикцію було переведено більше 34 мільйонів гривень влітку 2014 року. Операції проводили через підконтрольні сім'ї Порошенка «Укрексімбанк». За словами Портнова, докази злочину та факти корупції передані до Державного бюро розслідувань. Пане Андрію, як ви вважаєте, чи нормально, коли реально влітку 2014 року, коли українській армії так потрібні були, ну хоч якісь гроші, якесь хоч фінансування, ми бачимо, як перші країни, вони все ж таки причетні до таких скандалів? Ні, ну вибачте, я би не хотів бути свідком маніпуляції, яку ви самі тут почали. А в чому маніпуляція? Ну, перше, ви сказали, що Укрексімбанк підконтрольний сім'ї Порошенка. Сказали? Так. Ну, вибачте мені, це державний банк. Яка сім'я Порошенка? Ну, а голова там все ж таки причетний до дружини Порошенка. Як? Яка сім'я Порошенка має стосунок до Укрексімбанку? Це звичайний державний банк. Так само, як є Укргазбанк, так само, як є Ощадбанк. Це державні банки. Але без відома Верховного Головнокомандувача, яким чином не можна перевести в офшорну зону 34 мільйони гривень? Ви говорите про 34 мільйони. Це $1,5 мільйона. Що таке $1,5 мільйона, коли йдеться про закупівлю озброєння? Це що було виведено з Укрексімбанку просто якісь структурі? Чи може щось куплено за ці кошти? На офшорні компанії. Ну і що ж офшорні компанії нічого не виробляють. Вибачте, якщо ви торгуєте, якщо ви закуповуєте озброєння, і вам сказали, ну ми... А що можуть Віргінські острови, британська юрисдикція офшорна, виготовляти зі зброї? Чому не можуть? Компанія, яка там зареєстрована, вона може будь-що виробляти. Чому не може виробляти? Ну, я почув, коли купують зброю, наприклад, у України, яка її виробляє напряму, ну, це логічно, це можна підтвердити це якимись документами. І я не знаю цієї ситуації. А зараз у вас не викликає запитань, як так сталося? Ні, у мене абсолютно не виникає запитань, тому що Порошенко під час 2014 року зробив для України чудо. Він в умовах неймовірно складних підняв українську армію. І в мене до Порошенка виникає тільки почуття вдячності, що в період українсько-російської війни він реально зробив чудо для України. А те, що Портнов є проросійським політиком, то це інше. Яка досі війни ніякої немає. Німеччина так само необ'явлено напала на Радянський Союз. То що значить, що не було війни? Війна так само була не оголошена. Нюрнберзький процес, Нюрнберзький процес був після Другої світової війни. Вірніше, навіть так, після перемоги над Німеччиною. А напад на Совєтський Союз був без оголошення війни. Якщо не об'явлена війна. Як можна тоді перемогти Німеччину, якщо не об'явлена війна? Ну як? Ну вона не була оголошена. Війна Німеччиною не була оголошена. І це, до речі, вся радянська пропаганда абсолютно вірно говорила, що більше того, десь близько 300 чоловік були засуджені за те, що говорили про те, що Німеччина нападе. Тобто ви вважаєте, що нормально, коли з українського оборонного підприємства на офшор у часи складної такої ситуації конфлікту на Україні, це нормально, коли йдуть в офшори мільйони доларів? З українського оборонного підприємства ніяких коштів просто так не перераховувалися. Перераховується по угоді, якщо ви закупили якусь продукцію. От я би хотів знати, який це контракт, що було закуплено за ці кошти. Ці кошти просто так не передавалися. Звичайно, що треба було купувати у період війни, ми не мали нічого. Але, можливо, напряму? Так що значить напряму? Та хто вам продає, того ви купуєте. Що значить напряму? Війна. Вам треба терміново виконати першочергові дії. Ви будете дивитися, хто вам напряму, чи ви будете дивитися, хто вам поставить товар. Ваша позиція зрозуміла. Пане Володимире, як ви вважаєте, нормально, коли в офшорну юрисдикцію, яка ніякої зброї не виготовляє, переводяться мільйони… Ну ви не сказали, чи вона виготовляє, чи не виготовляє. Ну це очевидно. Ну як очевидно? Чому очевидно? Ситуація дуже проста. Переводяться державні кошти, і ми ж знаємо, що тоді був мораторій, який Порошенко зняв, для того, щоб оборонні підприємства і Укроборонпром не міг виводити в офшорні зони якісь гроші, а після того… Пробачте, ви зараз говорите абсолютно неправду. Так не треба говорити, тому що це не об'єктивно, ви кажете. Не було такого, що Порошенко зняв… Раніше в офшорах зброї не купували. Дивіться, ситуація дуже проста. Я ще раз вам кажу, якщо зареєстрована компанія в офшорах, це її проблеми. Справа в тому, навіщо існують оці офшори так звані. Це певні території зробили оптимізацію податків. І цими територіями користуються дуже-дуже відомі компанії для того, щоб оптимізувати свої фінансові справи. Дуже-дуже відомі. І зараз фактично просто на Заході це намагаються прикрити, але дуже було нормальною практикою, коли солідні компанії реєструють свої якісь філії в офшорах для того, щоб оптимізувати витрати і доходи. Тобто, щоб зменшити оподаткування. Тому цим користувалися. Що стосується проведення розрахунків, то тут питання в тому, дійсно, що там відбулося. ДБР почне розслідування, і ми побачимо, чи є там справді склад злочину. От буде розслідування, і буде зрозуміло. До того часу ми бачимо, що відкрито було чимало різних проваджень, але поки що це провадження, вироків немає. Тобто, фактично так. Там викликають Порошенка в ДБР час від часу на підставі різних. Але це поки що провадження, немає як такого розслідування. Тому для провадження нехай розбираються, що воно таке. Але що стосується фінансових розрахунків через офшорні компанії, то це історія стара як світ. Вона існувала, існує, зараз від неї намагаються світові держави позбавитися, тому що всі почали відчувати, що ця начебто цивілізована практика розрахунків через офшорні компанії, проведення грошей, вона не додає чимало до державних бюджетів багатьох держав. Тому що там було насправді, я припускаю, що могли бути закупівлі якихось комплектуючих з Російської Федерації. Були ж такі історії, вже справа Свинарчуків була. Напряму розрахунки неможливі, значить пройшли через офшори, через офшорні компанії. Таким самим чином купували вугілля у Російської Федерації, а фактично закуповували вугілля у Панамі, і доставляти це вугілля повинні були російські залізні дороги. Розрахунки через офшори могли бути і за американську продукцію, і за європейську продукцію, і за китайську, і за будь-яку іншу. Офшори – це спосіб багатьох, дуже багатьох компаній у світі для того, щоб оптимізувати свої витрати на податки різні. Оце для того вони існували. І ці території прекрасно жили за рахунок реєстрації фіктивних фірм з величезними капіталами у світі. Але зараз складається так, що великі держави, які не дотримують гроші в бюджет, вони вирішили оці лавочки малесенькі, зовсім малесенькі острови, оці всі поприкривати, сказати все. Навіть Люксембургу заборонили. Зараз великий наступ на банківську таємницю, в тому числі в Європі, і швейцарські банки змушені були. Тобто ця історія розрахунків через закриті банки і офшорні зони, в Швейцарії таки була величезною офшорною зоною, треба розуміти. Це теж офшорна зона. Дякую. Нагадую нашим глядачам, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. А я попрошу студію вивести з планшету новину на великий екран щодо пана Горбатюка, який був у Генпрокуратурі важливою фігурою і займався спецрозслідуваннями, і справа Майдану теж була під його юрисдикцією. Нещодавно його звільнили і виявили, що 2 томи кримінальних справ щодо розстрілів на Майдані він, я так розумію, з новини, що кудись зникли. І з приводу цього відкрили кримінальне провадження. Тобто, як ви вважаєте, пане Андрію, нормально, коли взагалі така практика в нас в Україні є? І як зрозуміти цю ситуацію? Ну, поки що я не бачив, що зникли 2 томи. Це, ні, якщо б не зникли, кримінальну справу не відкрили. Ні, це тільки Портнов це заявив і написав скаргу. А поки що ми не маємо іншої інформації. Ні, ну, іншої інформації поки що немає. Це стало відомо тільки 2 дні, якщо я не помиляюся, тому, і тільки з допису Портнова. Тому поки що... Конкретно є фото цих томів, які передали до ДБР. Я не знаю, що це є. Я не впевнений, що Горбатюк їх... Це заява написана до пана Горбатюка, начебто він ці 2 томи кудись подів. Це Портнов повідомив про це, що Горбатюк поцупив 2 томи, які вони знайшли. Правильно? Тобто, поки що ми ще не знаємо нічого іншого. І долучив ці 2 томи до своєї заяви. Я ще раз кажу, я хочу знати... Тобто це ж фактично матеріальні докази. Ні. Нам треба слідство, яке дійсно скаже, буде розслідувати це, хай Горбатюк дасть покази щодо цього, і тоді ми будемо говорити, чи це загубилося, чи не загубилося, чи їх знайшли, чи ще якась доля чекала. Ми нічого не знаємо про ці 2 томи. А з вашої точки зору, таке довге розслідування на протязі 5 років, ми не бачимо реальних якихось результатів цього розслідування. Чому так сталося? Чи вважаєте ви, що все ж таки пан Горбатюк причетний до того, щоб суспільство не дізналося результатів розслідування? Ну, що значить Горбатюк причетний до того, щоб вони не дізналися результатів розслідування? Це означає, що Горбатюк вмисний злочин вчинив, чи що? Я запитую, ви відповідаєте. Ви знаєте, наприклад, родичі Героїв Небесної Сотні абсолютно до нього не просто добре ставляться, а дуже добре. Щодо Горбатюка були претензії дуже давно. Вони були давно в Порошенка, вони були давно в Луценка. Але він завжди мав, до речі, саме своєрідний такий суспільний імунітет, який йому давала довіра саме людей, які не були родичами Героїв Небесної Сотні. Він дійсно очолював департамент, який, я б не сказав, що він погано, що він проявляв бездіяльність. А що він проявляв ці 5 років? Ну як, було передано дуже багато справ до суду. Я маю в увазі самі резонансні справи, це розстріл на Майдані, це 2 травня. Кілька беркутів судили. Там, наприклад, той же ж Єнішевський. Але за 5 років немає жодного вироку суду. Ну, ви ж розумієте, якби це було дуже швидко, і якби практика була така швидка у всьому світі, то ми б могли якісь претензії виставляти. Але такі справи... Ну, тобто ви вважаєте, що це 5 років замало, треба 10-20 років? Колеги, залежно від складності справи. В нас є, ну, наприклад, в Балтійських країнах, в Італії, до речі, є окремі справи, які розслідуються по 15-20 років. Це дуже складні справи. Це справи, які були вчинені в умовах секретності, тому їх розслідувати дуже важко. Пане Володимире, як ви вважаєте, скільки десятиліть потрібно розслідувати справу Майдану? Я думаю, що її ніколи не розслідують з декількох об'єктивних обставин. По-перше, докази частково знищені. У зв'язку з законом, який прийняли одразу, коли... Ні, не у зв'язку з законом, з фактичні події. Ви запитували, що таке війна. Війна – це фактична подія. Її можна визнавати, не визнавати – фактична подія. Тут питання кваліфікації, так само і докази. Дерева були спиляні, так? Там щось повиймали, частини людей вже немає, частина свідків-учасників загинула, частина свідків важливих була при владі, інша частина свідків важливих були в бігах в Росії і залишаються. Тому важливі свідки, вони виявилися недосяжними для того, щоб їх просто можна було допитувати. Крім того, певні докази, крім того, справжнє розслідування – з точки зору великої політики, справжнє розслідування подій на Майдані нікому не потрібно. Ані колишній владі українській, ані колишній опозиції, тепер вже й колишній владі, ані Росії, ані Європі, ані Америці. Воно їм нікому не потрібна ця правда. Зараз я думаю, що фактично ми рухаємося в тій ситуації, коли це тягнеться, а врешті воно тягнутиметься ще і 5, і 10 років. Тому що з одного боку встановити вже щось однозначно не потрібно, хто стояв за цими подіями. А там багато цікавих речей, я ж кажу, що певні свідки з боку тодішньої влади знаходяться в Росії, а певні свідки, які були з тогочасної опозиції, були у нас при владі і теж, знаєш. Тому ситуація настільки зараз, як таке, діло ясне, що діло темне в цій історії. І я не думаю, що колись стане відома справжня правда про те, з чого починався Майдан, чиїми руками його робили, розкачували, навіщо, в тому числі з точки геополітичних інтересів. Тобто ви вважаєте, що навіть після залишення поста пана Горбатюка діло Майдану не буде розслідувано? Я думаю, що це вже не залежить від слідчих, хто буде керувати слідством. Що стосується цих документів, ну, якщо є повідомлення про злочин, повинні відкрити провадження, а далі з'ясовувати. Сьогодні, до речі, було повідомлення, що в Міністерстві юстиції, здається, Малюська, чи це він чим займається, що знайшли 2 ящики з якимись листами, вхідна кореспонденція, яку той, знову ж таки, це твердження одних людей, що вони так розцінили ці листи. І тут питання, правда чи неправда була, що це за листи, це вже треба з'ясовувати зараз. І в нас є в студію телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, дякую. Добрий вечір. Доброго вечора. Дивіться, от хаєте ви все. Дивіться, прийняв Порошенко, хаєте його, який він не є, був, він прийняв армію, країну без копійки. Зеленський ваш прийняв все, хай робить те все, розбує Коломойського, забере в нього гроші і все, країна не треба ніяких кредитів, нічого брати. Дякую, ваше питання зрозуміло, пане Андрію. Як ви вважаєте, а може Зеленський все ж таки взяти і гроші у олігархів і таким чином відмовитися від усіляких кредитів? Як, ну, знаєте, в державному управлінні можна все. Тобто, можна забрати гроші, можна людей розкуркулити, можна відправити на... рудники, можна розстріляти, все можна, в принципі. Тобто практика державних режимів говорить про, пробачте, діяльність державних режимів говорить про дуже різну практику. Але ви розумієте, що Якщо в когось щось забрати і розкуркулити, це сигнал для інших, і це дуже серйозний удар по економіці. Тобто можна, звичайно, такі речі робити, ну, принаймні так люди собі уявляють, що загалом це просто відібрав гроші. Наприклад, відібрав гроші в Коломойського або відібрав гроші в Ахметова. Уявляється, що в нього є кубишка така, або там, ну там, чи причіп, чи ще щось з грішми. І ви прийшли і забрали. Це все активи. Розумієте, це все активи. Ну, от що з того, що ви візьмете зараз якесь підприємство, ним також треба управляти, його також треба мати в чиїх власності. Ну, зрозуміло, тобто це не так легко, як здається. Ні, це просто така, ну, як би сказати, це трошки така демагогічна тема, і я би не хотів її розвивати, тому що подібні, якщо робити такі системні речі, як були, наприклад, в Китаї, в Совєтському Союзі, навіть в так званих соціалістичних країнах, якщо робити такі речі, це інший суспільний порядок. Якщо готова країна до іншого суспільного порядку, я такої готовності не бачу, то так. А зараз отакі точкові речі могли б значити тільки одне, що це сигнал для бізнесу, що ця держава розкуркулює власників. Туди кошти не вкладайте. Не буде коштів, то всі будуть бідні. Дякую. Пане Володимире, як ви вважаєте, Україна готова, щоб все ж таки почали розкуркулювати олігархів, якщо висловлюєтеся термінологію Андрія? Це мені нагадало ситуацію в такому стилі. Ти хто, Коломойський, давай гроші, віддав і тепер йди. Ми зараз тут. Не може такого бути. Справа в тому, що ми можемо любити або не любити когось з конкретних бізнесменів, в тому числі тих, кого називають олігархами. Але, ви розумієте, вони діють в рамках певного правового поля, законодавчого поля. Якщо вони порушують щось, то їх можна змусити відшкодовувати збитки. І таким чином можна у них забрати якісь кошти. Якщо вони нічого не порушують, а просто прийти одного разу і сказати так: у вас дуже багато грошей, нам ваші гроші потрібні, щоб не брати кредит МВФ. То тоді фактично це буде означати, що довіра до будь-якого бізнесу, вірніше, у будь-якої країни, бізнесу будь-якої країни, до нашої влади знищиться. Хоч американський бізнес не піде до нас, хоч європейський, хоч російський, хоч китайський, індійський, будь-який. Тому що це буде означати, що у нас отак ні з того, ні з цього влада вирішила відібрати кошти, активи і відібрала. Дякую. І до інших тем. В Одесі демонтували барельєф радянського маршала, героя Радянського Союзу Георгія Жукова. Повернули обласному військкоматові. Зі стіни установи так звані активісти його зняли 31 жовтня, а наступного дня віддали на зберігання. Однак у військово-історичному музеї барельєф не прийняли через відсутність документів. Тож подальша доля меморіальної дошки поки невідома. Демонтаж засудили міський голова Одеси Геннадій Труханов, а також декілька депутатів-мажоритарників зі фракції «Слуги народу». Серед них Артем Дмитрук та Олексій Леонов. Пане Володимире, як ви вважаєте, такі дії влади і зелене світло так званим активістам демонтовувати радянські пам'ятники, які все ж таки, це наша історія, і вони містять певну цінність в історичному контексті. Це правильно? І як це зрозуміти? З точки зору історичної цінності це окрема історія, тому що у нас була радянська традиція, багато кому пам'ятників ставили, багато вулиць називали. Але сказати, що ці вулиці, якщо це місце не пов'язане з життям конкретної історичної персони, з діяльністю, що це історична цінність, це називати не можна історичною цінністю. Тобто, якщо це будинок... Ми зараз дуже відрізняємося від тих часів. Так, не дуже відрізняємось, так. Насправді, якщо говорити про ці барельєфи, Зараз певний романтизм радянський, тільки у виконанні націонал-патріотів деяких, вони не розуміють, що вони роблять те, що раніше були комуністи. Але врешті виявилося так, що ці всі барельєфи вулиці, вони знецінили ставлення до цих цінностей. Тому тут питання з точки зору історичної цінності – це одна частина, з точки зору законодавчої. Дивіться. Насправді, ви сказали про зелене світло, я чого посміхнувся. Є закон, ви розумієте, є закон про декомунізацію. Він був ухвалений попереднім скликанням Верховної Ради. Цей закон ніхто не скасував. Зараз влада президента Зеленського. Тому тут питання, якщо закон є про декомунізацію і нічого там, ніякого покарання за перейменування вулиць або зняття, або демонтажу, це якщо правову сторону брати, за демонтаж пам'ятних дошок, меморіалів тим людям, які підпадають про закон про декомунізацію, то цих людей покарати і неможливо особливо. Ви розумієте? Тому тут питання. Є закон, і фактично цей закон є підставою для того, що цих людей не будуть ні за що карати. А як так сталося, що навіть при Порошенку з його ультраправою націоналістичною риторикою барельєф Жукова, він не був у списку на демонтаж, а при Зеленському його туди додали? Цього не знаю, що там було, але ситуація з Харковом. Там зняли, перейменували проспект Жукова, а потім повернули назву. Історія триває. Геннадій Кернес говорить, що громадськість отак на міській раді проголосувала, тобто громадськість – це депутати міської ради, обрані громадою цією. І він апелює до цього. В Одесі поки що висіла ця дошка. Взагалі-то ігри з історією, вони небезпечні, тому що вони фактично витягують оці проблеми минулого в майбутнє, ретранслюють. А зважаючи на те, що це Одеса зі своєю специфікою, то звісно, що такі історії з демонтажем, вони виглядають певною мірою як елемент провокації, не містять в собі елемент провокації. Тому покарати цих людей, справа в тому, що не можна. Закон про декомунізацію є, цей демонтаж можна підвести під дію того закону. От в чому справа. Доки закон діє, але навіть якщо закон буде змінений, тобто, щоб не визивати резонанс у суспільстві, краще змінити закон. А це вже як парламент вирішить. Я що сказав, зараз от тепер це питання доведеться вирішувати вже новій владі імені президента Зеленського. Дякую. Пане Андрію, як ви вважаєте, з урахуванням, що в Україні така дуже складна ситуація, Україна йде шляхом мінських домовленостей для того, щоб якось примирення з Донбасом досягти і повернути Донбас до України. А такі дії, вони роз'єднують суспільство на наших і не наших. Хто сказав, що це роз'єднує суспільство? І яким чином це можна зрозуміти? Але ж ми бачили, що після знесення монументу там одесити принесли лампадки, свічки. Вони виражають публічно своє ставлення до нашої історії, до нашої героїчної історії Радянського Союзу. Але ми зараз бачимо... Нацистська історія також героїчна. Це можливо з вашої точки зору, а з моєї точки зору немає ніякого героїзму в тому, що будують концтабори і там знищують населення. А ГУЛАГ – це також героїзм? Але там не спалювали людей. Ну вибачте, там вбивали більше в ГУЛАГах, ніж спалювали трупи. Але все ж таки, якщо ви поєднаєте ці цифри, там цифри не сумісні. В Союзі кілька разів більше в ГУЛАГах вбили, ніж в концтаборах. Ну, то що, ми маємо сказати, що героїзму ж не було тоді? Тут ми не праві, я думаю, що ми можемо окремо передачу. Що значить не праві? Ви сказали кілька тез, які там цифри, які абсолютно бездоказові. Ви, наприклад, наводите, що це героїзм, це наша історія. Ну і нацизм – це наша історія. Тут була окупація, тут були німецькі газети виходили з фюрером, тут були пам'ятники йому так само. Що ми маємо це відновлювати, може? Може ми... Якщо Україна буде йти в рамках відновлення ідеології фашизму, мабуть, так. Нацизму, фашизму. Ну, ви знаєте, я особисто вам скажу, я належу до людей, для якої цінність людського життя найвища. І якщо б в Україні хтось відновлював нацизм... Спалення людей – це нормально, ну, з вашої точки зору. А я сказав, що це нормально? Ну, ви ж казали, що в них героїчна історія. Ну, звичайно, що героїчна історія. Я не вважаю, що там нічого героїчного немає. Я ще раз кажу, в нацистській Німеччині так само була героїчна історія. Вони взяли цілу Європу. Вони Радянський Союз розбили за перших кілька місяців війни. Там були свої, ну, наприклад, льотчики не спалювали євреїв в концтаборах, правильно? Так само можуть собі називати героями. Але, вибачте, після того, що робили... Ви запитали, чим вони відрізнялись. Там спалювали людей, у Радянському Союзі не спалювали людей. Там гноїли людей, і люди замерзали. Людей вбивали просто в тюрмах. В ГУЛАГу мільйони людей пройшло. Тобто, якщо спалювали, це погано, а просто вбили, це добре. Так я зрозумів? Як Корольов. І далеко не всі люди... Ні, чекайте. Ми зараз говоримо не про далеко всі люди, а про загальнолюдські цінності. Є цінність людського життя. І якщо хтось в Україні буде відроджувати нацизм, який тільки за одне те, що людина-єврей, відправляли людей в газові камери, якщо тільки того, що ти українець, тебе вбивали, бо ти не маєш права на державне життя, то я, звичайно, буду таким самим противником нацизму, як і цього. Я і є противником цієї ідеології. Але ви чомусь виправдовуєте іншу людоїдську абсолютно ідеологію і таких людоїдів, як Жуков. Чоловік, який міг... Ну як моя? Та це не моя, це загально визнана точка зору, коли Пушкін... Це людина, яка конкретно воювала з фашизмом, з гітлерівськими військами. Він воював з фашистом, а фашисти воювали з тими, хто влаштував Голодомор, хто примусив голодувати 7 мільйонів людей умерти в один рік. Ваша точка зору зрозуміла. Пане Володимире, як ви можете прокоментувати це? Я просто хочу, щоб в нас був баланс думок. Я не можу вам тільки надавати слово. Ще раз кажу, це не баланс думок. Тоді дайте пану Володимиру відповісти. Я вам скажу про Жукова. Це чоловік, який чітко, абсолютно не криючи, заговорив про те, що ми не розміновуємо полів. Ми не розміновуємо, підрахували, що пустити солдатів по замінованих полях – це те ж саме, що шквальний кулеметний вогонь. Це чоловік, який отут, в тому числі в Київській області, кидав не людей з цеглинами, кидав на амбразури, розумієте, кидав на штурм вогневих точок. І ви хочете, щоб ми вшановували цих катів? Ваша точка зору зрозуміла, але не зрозуміло тільки чому за допомогою конкретно Жукова ми все ж таки дійшли до Берліна. Бухенвальд програв Коломій. Ви маєте на увазі, що за допомогою Жукова Бухенвальд програв Коломій. Так, це правда. Але для мене, що Бухенвальд, це є людиноненависницький режим. Дякую. Пане Володимире, як ви вважаєте? Історія Другої світової війни, вона є дуже суперечливою для українців. В чому? В чому суперечливо? Багато в чому суперечливо. Одні воювали за одних, інші воювали за інших. І не треба змішувати дві речі. Це правлячі режими і героїзм конкретних солдатів. Не всі були вбивцями, багато хто воював. Так, німецька армія пішла завоювати життєвий простір. Це відмінність, але потім треба розуміти, що сталінська влада почала створювати свій життєвий простір. Теорія експорту соціалістичної революції нікуди не поділася, і це було при Сталіну. Тому питання щодо війни, взагалі, я б не занурювався в ці історичні проблеми, тому що я взагалі, чесно кажучи, на певний період вів історичний мораторій, познімав усі назви вулиць, які пов'язані з історичними особами, і заборонив би називати їх по-іншому. Просто нехай будуть номерки. Все. Тому що більшість українців воювала в лавах радянської армії. Але були і ті, що воювали з іншого боку. Хто з них правий, не нам судити наших дідів з обох боків. Це моя позиція. Що стосується меморіальної дошки Жукову. Як я вже сказав, якби це був будинок, де жив Жуков, або він там був, то це була б історія. Насправді, перемога у війні, так, можливо, він був добрий воєначальник, у нього були виграні військові операції, але це була не окрема війна Жукова, це були окремі, це були мільйони людей, мільйони українців в тому числі, які воювали на фронті і виконували в тому числі хибні накази. Тому тут питання таке, що з точки зору законодавчої, оту історію в Одесі, зараз там карати нема за що. Дякую. А з точки зору судити історію, ми не компетентні для того, щоб судити історію, судити минуле наших дідів. Дякую. І, на жаль, я вважаю вашу думку, а чому ми не компетентні судити історію? На жаль, на час нашого ефіру, вибачте, на жаль, час нашого ефіру майже вичерпано, тому що зараз ми переходимо до більш позитивних і святкових тем. Митрополит Київський і всієї України Онуфрій відзначає сьогодні 75-річчя. Наші кореспонденти побували в Києво-Печерській лаврі, де вислухали теплі слова привітання на адресу предстоятеля Української православної церкви від звичайних прихожан. Давайте послухаємо разом та доєднаємося до привітань. Во-первых, у него такие чудесные службы, совершенно замечательные и такие благодатные, поэтому жалко, что его в этот день нету, к сожалению, вот в лавре. И хотелось бы, конечно, и благословение получить, и лично поздравить. Вот, но, наверное, от всех, кто когда-либо на его службах был, его встречал лично или хотя бы вот, подходил под благословение, это все-таки, ну, наверное, такой редкий дар тоже для человека с ним встретиться. И я надеюсь, еще многие годы он будет нас тоже радовать своим присутствием и в лавре, и нас, паломников, тоже в своих молитвах не забывать. Це свята людина, молитвенник, подвижник, який веде нас до спасіння, церков і люд Божий. Здоров'я їм, благополуччя і багато літ. Багато літ, звісно ж, довголіття йому. Благодарность хотим выразить за его труды. Да. Укрепление веры, стойкости, сил. Митрополиту Онуфрію желаю здоров'я, здоров'я на цій ниві, щоб він ще з нами, православними, довго і довго ніс своє послушання, і ми вместе з ним. 75 лет нашому митрополиту. Вот. Спасибо ему за все, за мир. Божьей благодати, помощи от Господа, покрова Матери Божией, и святые угодники, пусть укрепляют его и физически, и душевно в его нелегком пастырстве, потому что должность у него очень ответственная. Пастырь духовный и наш руководитель, наставник наш, но ему многое лето и крепости в эти нелегкие дни. Це дар Божий для України, тому що такого предстоятеля церкви Української православної, як у нас, немає. Перше, він людина віруюча, він людина віддана церкві, і він зразок для всіх нас. Він з собою уособлює все – і державність, і вірність церкві, і любов до людей, і людина, яку поважає практично весь світ. Весь світ, куди б не поїхали ви, чи на Афон, чи в Європу, чи в Америку, скрізь блаженнішого митрополита Онуфрія знають. Так що це нам таким от нерадивим Господь Бог дав такий дарунок. Дай Бог, щоб він ще довго жив, нами управляв. Телеканал КРТ «Київська Русь» доєднується до привітань та бажає много літа. А зараз настав час прощатись. Цієї години зі мною у студії були політологи Володимир Воля та Андрій Дуда. Дякуємо. Та передаю слово моєму колезі Івану Міглазову. Він працюватиме для нас наступні 2 години. Тож, Іване, що цікавого ти підготував для глядачів? Вітаю, Дмитре. Сьогодні, як завжди, ми будемо обговорювати найрезонансніші теми. Серед головного нові подробиці у справі про компанію «Бурісма» та бюджет на 2020 рік.